а куди ти їдеш? Там же вчать на попів. Ти що, їм криміналістику будеш викладати? Катувати чи ні? Застосовувати насильство чи ні? Як адвокат може захищати убивцю? Він же знає, що він убив. Напевно, після патрулювання нічного кладовища важко щось може налякати. Я вийшов на роботу в Києво-Могилянській академії в якості декана. А вночі ще трошки грачував. Доброго дня! Отже, це Just Talk, люди професії. І сьогодні у нас в гостях викладач, науковець, вчитель. І людина, яка часто на дискусіях Just Talk називає себе динозавром кримінальної юстиції. Володимир Миколайович Сущенко. Вітаю вас, Володимире Миколайовичу. Вітаю вас, Олегочка. Отже, сьогодні поговоримо про ваш шлях правника. Почнемо з того, власне, як ви вирішили стати правником? Цікаве питання. В дитинстві я, в такому, в якому дитинстві вже там на завершення школи, я все-таки думав бути вчителем шкільним. Але старший брат мене переконав, що це не та професія, там, з дітьми займатися, да. І я вступив в технічний вуз після завершення школи. Провчився півтора курсу, і мене призвали до лав радянської армії, щоб служити. Потім мені в нашій бібліотеці, в полковій, попалася в руки книжка. Як попалася? Я вибрав «Честь» Григорій Мединський. Ця книжка про прокурора. Про прокурора, про прокурорську діяльність, але вона пов'язана була з тим, як прокурор брав участь у відволіканні юного хлопчика від вулиці, так би я сказав, та від різних, так би мовити, юнацьких правопорушень. І все-таки він його, на нього вплинув. Ця книжка в цілому вплинула на мене серйозно. І в мене зародилася ця думка, що я буду вступати на юридичний факультет. Або у вас були такі якісь очікування все-таки ж бути з прокурором? Так, да, це точно. В мене було не просто очікування, що якщо я закінчу, вступлю, то я обов'язково буду прокурором, бо це така, знаєте, законність, порядок, правопорядок. Прокурор – це дуже чесна, чемна людина, яка вболіває за справедливість, досягає всіма методами справедливості. Така уява абсолютно побудована. Безумовно, ніяких прокурорів я не знав в житті. В родині в мене не було правників нікого. Але оця книжка так на мене вплинула. І я вирішив на третьому році служби вступати. Ну, а куди вступати? Знайшов в довіднику, що є всесоюзний, називався він так, Всесоюзний заочний юридичний інститут в Москві. Я подав туди документи і поїхав складати вступні іспити. Їх тоді було 3 всього. І склав, але мені сказали, що, мабуть, ти не вступиш. Склав я їх поганенько, на 3. Да. І в кінці кінців, там, на початку вересня, я отримав повідомлення, що я не прийшов по конкурсу. Тобто я склав позитивно, але за конкурсом я не міг бути зарахований. Ну і ця мрія, так би мовити, завершилася. Да, не сповнилось. Але відбулася ще одна подія в армії, бо мені запропонували, у нас було таке ЧП. Один солдат першого року служби вдарив сержанта. І його заарештували і мали судити за те, що він застосував фізичну силу. А оскільки командування знало, що я хочу бути правником, мене запрошують там замполіт полка і каже: знаєш що? Ти хочеш додому? Ну, звісно, хочу. 3 роки, так. Так от, ми тобі доручаємо, виступиш громадським обвинувачем. Бо буде слухання в полку, в клубі, весь полк буде сидіти. І ти будеш разом з прокурором і маєш від імені спільноти нашої, да, наших солдатів, офіцерів, засудити цього. Ну, засудити в контексті того, що сказати, що ти погано поступив, і що, ми тебе висловити публічне обвинувачення. Була така інституція, були оці громадські обвинувачі, громадські захисники.
Ну, діватись нікуди, додому хочеться, я погодився, безумовно, да. Ну, і цікаво було. Відбувається процес, я сижу на сцені, трибунал сидить, значить, суд, військовий трибунал, головуючий, два народних засідателя, я сижу поруч з прокурором, з майором, напроти мене сидить, ну, таку поставили на клітку, там сидить цей солдат, значить, і адвокатеса, жінка, перед ним. Іде процес, вступає, прокурор виступає, значить, говорить про те, що винувати, і я прошу призначити покарання, там, 2 роки і скількись місяців, 2,5 роки. Після цього виступає адвокат, адвокатеса, і вона починає говорити про те, що так, він вчинив цей, але кваліфікація там по частині другій, а вона пропонує перекваліфікувати на частину першу. А за частиною першою покарання до 2 років дисциплінарного батальйону. Якщо більше 2 і колонія, це значить судимість, і це практично на все життя. Тому вона каже, молодий хлопець, да. Ну, і крім того, вона сказала, що цей сержант його спровокував там своїм ставленням до нього. І вона пропонує, значить, до 2 перекваліфікувати, щоб суд перекваліфікував, трибунал перекваліфікував на першу частину. Вона, коли виступала, лежить кодекс. Я відкриваю кодекс, знаходжу цю статтю військового цього злочину, читаю. Ну, все співпадає, мені подобається ця позиція, ну, дійсно, так би мовити, що... да, і, значить, так я почитав, ну, наскільки я міг розібратися, ну, мені здалося, що вона дуже аргументована була. І дають мені слово суд, я виступаю і кажу, що я підтримую позицію адвоката. І це капець. Значить, прокурор терміново просить призупинити судове засідання і бере перерву. Ну, суд оголошує. Ну, ясно, що це, зрозуміло, що це неординарна ситуація. Ми виходимо так за сцену, і він починає мене виховувати. Ти ж громадське обвинувачення, ти ж маєш мене підтримувати. Що ти робиш? Я знаю, що ти сьогодні маєш їхати додому, ти не поїдеш додому. Я скажу командиру, щоб відклали документи, поїдеш 31 грудня. Ну, коротше, тисне на мене і каже, що, значить, зараз вийдеш, скажеш, що ти щось перепутав, не розібрався там в цьому кодексі, там, і, ну, тобто треба змінити позицію. Все зрозумів? Все зрозумів. Заходимо, сідаємо, надають мені слово. Я кажу, я підтримую позицію адвоката. Ну і все. Після цього там, ну, дебати ці, суд видаляється в нарадчу кімнату і ухвалює рішення про перекваліфікацію. І цьому солдату призначають 1 рік там, і 10 місяців дисциплінарного батальйону. Я в цей день поїхав додому, мене проводжав майже весь полк. Ну, так, а потім повернувся, пішов на завод, через рік, ну, навіть трошки менше, повернувся на завод працювати. Сказали, що є квота, тоді за квотами, в Харківський юридичний інститут. 2 місця на наше містечко. Я поїхав в Харків складати іспит. Так я розпочався мій шлях. Я вступив в Харківський юридичний інститут, який закінчив і далі вже. Ви знаєте, думаю про те, що, власне, ви ще не будучи правником, уже практикували такий дуже інноваційний стандарт роботи сторони обвинувачень, як то альтернативність, так, принаймні в апеляції до покарання, яке заслуговуєте, чи інший суб'єкт. Ну, от, власне, ви стали правником, і у вас точно були певні образи того, як ця професія буде виглядати, чим ви будете займатися, власне. І як вас зустріла ця професія? Да, ну так сталося, бачиш, що я планував бути прокурором, а став міліціонером. Так склалися обставини, мені, ну, це пов'язано ще і з побутовими, ну, певними ситуаціями. Знаєте, не завжди ж обираєш все, що ти хочеш. Але після закінчення інституту мені запропонували роботу повернутися на Сумщину, в рідне місто. І запропонували роботу і надання житла. У мене вже була сім'я, була дитина, донька. І я погодився. І так я, ну, тому що для мене і міліція, і прокуратура, все-таки, ну, я вважав, що там є порядні люди завжди. І вважав, що це складна робота, і що треба все-таки, ну, налагодити лад в державі, в суспільстві. Дійсно протидіяти, як тоді ми казали, боротися зі злочинністю,
Тобто була певна романтика, безумовно, такі романтичні погляди. І почав працювати. Почав працювати і дуже швидко я став заступником начальника міськрайвідділу. Тобто різних людей, безумовно, там зустрів, різних працівників. І я ще застав, знаєте, у нас були участковими цими дільничими інспекторами, були учасники Другої світової війни. Може, вам буде, ви пам'ятаєте, таку, можливо, справу або от день з вашої практики, от роботи в органах внутрішніх справ, тоді там міліції, які, можливо, врізався в вашу професійну пам'ять. Можливо, навіть вплинув. Є декілька таких справ, да. Мабуть, почну з міліцейської цієї, знаєте, міліціонерам поставим. Там була одна цікава ситуація в Харкові. Мені довелось в зв'язку з тим, що в Харкові є, до речі, недалеко від Харківського юридичного інституту, теперішнього університету, є кладовище. Через це кладовище була дорога, шлях, яка вела до приватного сектору. Така є Журавльовка називається в Харкові. Да. І ця дорожка йшла від двох заводів. І багато людей, які жили в цьому приватному секторі, працювали на цих заводах. І ходили по дорожці через це кладовище. Коротше кажучи, там почали відбуватися, і досить довго відбуватися напади, ну, з грабежами, з там... На кладовище. Да, навіть так, зґвалтування. Тобто, і в кінці кінців ситуація набула такого, ну, серйозного, знаєте, суспільного розголосу. І було прийнято рішення виставити там міліцейський пост в нічний час. І мені пощастило, бо я був студент, да, хто піде там з постових, ну, таких штатних міліціонерів. І мене поставили туди охороняти кладовище, ну, мається на увазі оцю дорожку, так би мовити, пішоходну, да. З 8-ї години вечора до 2-ї години ночі. І да, зі мною пішов тиждень, походив один старшина, такий, ну, досвідчений. Він мені все розповів, але нас взяли на роботу, але нам не видавали зброю. Нам видали тільки ці свістки, знаєте, такі тюр. Да. Вони особливо помічні. І форма була, і форма міліцейська, ще стара форма синя. Він каже, прийди в день, походи, вивчи всі пам'ятники, всі дерева, щоб тебе не лякало. І виріж собі таку велику сукопалку, таку хорошу, від собак, від кішок, там, ну і, можливо, від грабіжників. Да. Ну, я так і зробив. І от там я цілу зиму ніс службу. Напевно, після патрулювання нічного кладовища вже важко щось може налякати або ввести в зону дискомфорту. Ну, да, цікавий такий досвід, да. Там. А вже от в райвідділі, в міськрайвідділі, коли працював, ну, там декілька було цікавих. Одна те, що мені врізалось, це, до речі, пов'язано, от у нас цей іде навчання, да? Ви займаєтесь цим інтерв'юванням, да? Замість допиту. Процесуальне інтерв'ю. Процесуальне інтерв'ю, так. Да. Ну, тобто, нова форма допиту, дуже, дуже цікава, корисна. Да. Так от, я можу сказати, що таке інтерв'ю свого часу я провів, не знаючи, що воно інтерв'ю. Називався це оперативний допит, не слідчий. Відбулася крадіжка в ресторані оцих шапок і шарфів у міського начальства, яке там святкувало, місцеве начальство святкувало. В банкетному залі, і під час святкування вони там роздягнулися, і удвох пропали шапки і махерові шарфи. І вони подзвонили в міліцію. А я чергував якраз. Ви були слідчим уже? Да, да. І я чергував, і я вийшов там недалечко було до ресторану, провів опитування працівників кухні, офіціантів там всіх. І мені приблизно сказали, що тут крутиться одна дівчина, яка частенько тут в ресторані буває, ну, як ми б тепер сказали, там легкої поведінки, да? Да. І вона частенько тут бувала, і її всі знають, і от можливо вона. А де вона може бути? Ну, хто її знає, де вона може бути? Нема. Бачили, сьогодні бачили. Але... Ну, далі пішов ресторан і готель. Це в одному одне приміщення таке, знаєте, районний готель, і в ньому ресторан. І я пішов в готель. Да, мені описали цю дівчину.
поспілкувався з адміністратором вночі. Вона каже, да, вона тут там, в одному номері. Я кажу, ну пішли, будемо якось її запрошувати. Запросили. Відбулась дуже, да, запросили, та я із собою так в райвідділ. І ми так години три поспілкувалися. В результаті спілкування, я не буду всі нюанси там зараз розповідати, бо це... Але цікава була розмова, да. Ну, я вам скажу так, що я їй сказав так, якщо ти покажеш, де ти взяла, я тобі обіцяю, що я не буду порушувати кримінальну справу. Ну, взяв на себе таку відповідь. Вона мені повірила, ми пішли, повернулися в готель на тому поверсі, де вона була в тому номері, але не в номері, а в холі цього готелю. За стояли такі вазончики з квітами, за ними лежали ці дві шапки, два махерові шарфа, які вона приготувала, щоб потім забрати, коли вона піде вже в своєї, так мовити, свого відпочинку. І вранці ці шапки і шарфи були повернені власникам. І це був фурор в місті. Бо практично ніхто не очікував, ну, що можна за декілька годин розкрити злочин. Він був розкритий. Ну, дівчині я пообіцяв, що не будемо. Але, да, але ми її взяли там на облік, там, ну, займалися потім профілактикою. Да. На щастя, вона так... Так цікаво розказали про, власне, свою роботу як фактично патрульного поліцейського, як зараз би сказали, так, да, слідчого. Да, да. Але я тут підгледіла в вашій автобіографії деякі дуже цікаві досвіди. Так от, диктор телебачення, кореспондент місцевої газети, монтажник, повар, декан. От просто... Погляд Володимира Сущенка. Ці досвіди допомогли правнику Володимиру Сущенку? Все це допомогло. Абсолютно, бо це життєвий досвід. Правник, ну, на моє переконання, який не має життєвого досвіду, йому складно дуже часто розбиратися в певних життєвих ситуаціях. Тобто знання – це знання. Я маю на увазі законодавство, да? Всі там теоретичні конструкції, доктрини, концепції – це все добре. Але це все має використовуватись в реальному житті. А в реальному житті є ще люди. Ну, я ж починав з слюсара, да? Тобто робоче середовище, робота. Точно о 8 годині починається робота, там о 17 завершується. Треба виконати план. Тобто це дисципліна внутрішня ще. Це все виховувалося. Тому я можу однозначно сказати, що нічого не було зайвого в моєму житті. Розкажіть нам про цей артефакт. Якийсь. А, який, да. Так. Да, це дорогий для мене артефакт, який вже я фактично подарував своєму онукові. Значить, це коли я закінчив інститут юридичний в 1972 році. Це було страшно сказати для багатьох. То я був в родині такий перший, хто отримав вищу освіту на той час. І тато, який був просто робочим, робітником заводським, вирішив, так би мовити, ну, мене привітати. І зробив оцей молоточок. Ну, він зробив, чи йому там друзі ще допомагали на заводі. Це не простий молоточок, це шарикова кулька. Сюди вставляється стержень. Да, стержень вставляється, да, воно так викручується і вставляється. І він мені презентував, коли я приїхав з Харкова, привіз диплом, показав же ж. У мене диплом про вищу освіту. А він мені каже, оце на тобі, синок. А тепер, каже, ти був слюсарем, да? Тепер ти будеш писати. Але щоб ти ніколи не забував про те, звідки ти вийшов, ким ти був. І що збережи в собі людяність. Оце ставлення, тобто він розумів, тим більше, що я приїхав і в міліцію пішов. Тобто я ж пішов, знаєте, карати там. Але караючи, будь людиною. От я його бережу і вже передав своїм нащадкам, передаю. Якщо говорити, власне, про студентів і правничу професію. Я ваша студентка, це невелика таємниця. Мені дуже приємно. Для мене це велика честь, гордість і задоволення в моєму житті. Але, знаєте, якщо б мене спитали,
З чим в мене асоціюється, власне, там, декан Володимир Слущенко, я собі міркувала над тим. Я згадувала одну фразу, яку ви дуже часто нам повторювали. Вона звучала так, якщо послухати, ви ж правники. Чому ви це повторювали так часто і що для вас оце бути правником? Василина, я теж щасливий, що спілкуюся, що тепер ти мені задаєш запитання. Колись я тобі задавав. Чекали да, цього дуже довго. І це мені дуже приємно і також почесно, я кажу це абсолютно щиро. Правник – це людина, яка, маючи спеціальні знання фахові, повинна допомагати. Угу. Тобто я завжди порівнював професію правника, знаєте, з професією лікаря. От як лікар повинен прийти будь-якому хворому на допомогу в будь-якій ситуації, да? Навіть не запитуючи, угу. там, можливо, ця людина... Ну, ми знаємо навіть, що лікарі надавали допомогу на, під час бойових дій на, ну, на фронті, да? коли угу. надавали кому? Ворогам, так би мовити, яких там в полон попадали і тощо. Тому це бажання прийти на допомогу, це, мабуть, перша така якість, яка повинна бути притаманна правнику. А прийти на допомогу, це значить певною мірою ну, забути про свої якісь інтереси, свої зацікавленості. Тобто пріоритетом має бути інша доля іншої людини. Це такий перший. Ну, максимальна справедливість з точки зору об'єктивності підходу, це теж така... Ну і ще ось дуже важливо. Правник, я вважаю, не має морального права порушувати правила і закони. Тому що якщо він це робить, то звідки з'явиться у цієї людини моральне право вимагати від іншої людини? Тобто не може бути подвійних стандартів. Хоча це ну, ідеальна модель, але вона реальна. Я можу сказати, що вона реальна. Важка. Це правда. Дотримувати цих в принципі, цих підходів непросто. Але можна. І той, хто обирає цю професію, повинен бути свідомий. Є частина цієї професії, яка працює в системі кримінальної юстиції. Тобто це слідчо-прокурорське, суддівське середовище. Оперативні працівники, так. От воно якесь особливе? Там є якась своя особлива культура, можливо, особливості цієї моделі? Є, безумовно, які працюють. Чому ця особливість, власне? Особливості перші. В кримінальній юстиції правник завжди має спілкування, бере участь в дуже стресових, критично стресових ситуаціях. А злочини – це завжди, що є резонансним, на що впливають на людей. На їх ставлення, на порядок, на життєдіяльність, на спокій, ну, на наше життя. І тому зустріч, постійно працювати зі злочинцями, це означає, що ти починаєш з часом ну, сприймати майже весь світ злочинів. Коли я прийшов в міліцію, мене направили, ну оцю вже відділ після закінчення, мене направили на підвищення кваліфікації, бо в мене не було спеціальної міліцейської підготовки. Київську вищу школу міліції, тепер це Національна академія. Нам там читав полковник оперативно-розшукову діяльність, бо я теорію ОРД не знав. І дуже цікавий полковник, Возний, запам'ятав навіть його прізвище. І він розповів, як він почав підозрювати свою дружину у злочинній діяльності, в хабарництві, оскільки він працював керівником відділу ОБХСС, це колись називалося, це такі економічні злочини, да, в Київському цьому управлінні внутрішніх справ. Почав підозрювати свою дружину, вона була стоматолог, лікар, і вона часто приходила з роботи і приносила цукерки, коробки цукерок. І він вважав, що вона бере хабарі. Коротше кажучи, дружина зрозуміла, що сім'я валиться. І вона пішла до керівництва, це все розповіла, і тоді йому запропонували перейти викладачем. І так вона спасла сім'ю, тому що був, він був. Тобто про що йдеться? Про те, що всі вокруг, навколо – це всі злочинці. Так. І оце накладає, тобто з'являється недовіра до людей, з'являється прискіпливе ставлення до людей. Знаєте, кожного починає такий працівник кримінальної юстиції, починає кожного ну, там, сканувати, да. рентгеном і думати, а чи він правильно все робить. Другий момент – це сам ритм роботи, напруга.
Тобто ці працівники, слідчі, прокурори, вони ж, ну, по великому рахунку, 24 години на добу знаходяться на роботі. Тому що слідчого можуть будь-який час викликати, незважаючи на те, що є чергування. Крім того, якщо у слідчого чи у прокурора нинішнього процесуального керівника є у провадженні 100 кримінальних проваджень, 100 справ, да, які він розслідує, а в нас така, такі цифри, у нас є більше, уявляєте собі, скільки в нього в голові, і там же кожна справа має терміни, а є підозрювані, які знаходяться під арештом, знаходяться, да, в місцях несвободи. І якщо людина, ну, будь-яка людина відповідальна буде ставитись, вона буде, безумовно, там, це стресова ситуація, стресовий такий, стресова робота, і вона накладає, і це може призводити іноді до вигоряння, до там якихось психологічних зривів. Тому те, що іноді ці працівники проявляють, ну, нетерпімість, або іноді навіть жорсткість, або жорстокість, то це не завжди говорить, що це сам правник, це та слідчий, він такий. Тому що та атмосфера, в якій він працював, вона створила оце, знаєте, накопичення цього негативу, і вона потім проявляється в його поведінці. Тут вже питання так само до інституції, як вони, власне, розуміючи, в якому середовищі люди працюють. Тому там серйозно треба займатися оцією, знаєте, реабілітацією, да? Тобто виділяти і час, і все, і керівництво про це повинно дбати, про те, що треба давати відпочинок, там, змінити. А в нас же як? Не вистачає кадрів, там немає належної кількості слідчих чи прокурорів, значить, навантаження збільшується. Хотіла теж поставити вам це питання з приводу цих моральних дилем. От, тому що мені деколи здається, що перед правниками, які працюють в системі кримінальної юстиції, оці дилеми, вони трішки складніші, ніж, можливо, там, скажімо, в цивільному чи там господарському судочинстві. Про що я говорю? Наприклад, переслідувати чи не переслідувати? От ви наводили приклад, тому що ви розумієте, що рішення прокурора може бути визначальним для долі цієї людини. Тиснути чи ні? Інколи, ну, на жаль, інколи бувають такі дилеми, катувати чи ні? Застосовувати насильство чи ні? Ось, власне, які от ці дилеми бачите ви? З чим люди стикаються? Та? Можливо, над чим варто міркувати, ну, професійним середовищем в цьому контексті? Ну, от мені завжди студенти задають, як можна захищати цього убивцю? Як адвокат може захищати убивцю? Він же знає, що він убив? Знає, що вбив. Так як його можна захищати? Так захист полягає не в тому, щоб сказати, що він не винен. А треба, захист повинен зробити все для того, щоб з'ясувати, чому ця людина зробила, що було причиною, що було мотивами, да? Ну і крім того, допомогти правильно кваліфікувати. Часто сприймається, що адвокат повинен зробити будь-що, в будь-який спосіб, тільки щоб не покарати. Ні, не це повинно бути метою. Метою повинно бути, що покарання, якщо воно, він заслуговує твій підзахист, воно має бути справедливим максимально. Можливо, навіть трошки меншим, ніж, ну, зазвичай, будемо так говорити. Крім того, тут же ж додається ще ця громадська думка. Це дуже серйозний момент. Так. Знаєте, вплив громадськості, засобів масової інформації, там тепер соцмережі. Це все тисне на людину, бо, ну, правник – це жива людина. І дилема ця, безумовно, є. Вона непроста. На мій погляд, для того, щоб можна було її розв'язувати, треба мати, знаєте що, життєві принципи. Mm-hmm. Оце і мати стрижень, да? Який непохитний, незалежно ні від кого. Стрижень твоїх життєвих принципів. Що? Тобто є червоні, так би мовити, прапорці, за які ти в жодному разі, при будь-якому тиску, свого керівника, суспільства, громади, не знаю, друзів, родичів, рідних, ти не перейдеш ці, але це треба в себе виховувати. Але якщо подивитися, власне, не на індивідуального правника, а, наприклад, на професійні спільноти, прокурорів чи слідчих, чи є роль в них, які можуть сформувати або допомогти сформувати певні оці стандарти роботи професії? Безумовно, безумовно, роль спільноти правничої, вона визначальна, я вважаю. Тому що саме спільнота, вона формує також ці цінності. І вона певною мірою, ну,
контролює, да, як члени спільноти дотримуються цих цінностей. Це скрізь існує. На жаль, в нас правнича спільнота розпорошена. Я маю на увазі оця цеховщина, вибачте на слові. Да? Тобто в нас є спільнота прокурорів, в нас є спільнота адвокатів, спільнота там слідчих. Коли в тебе є досвід до цього захисту, ти знаєш ці нюанси, тонкощі, ти розумієш, про що йдеться, то ти зовсім по-іншому сприймаєш і там адвокатську промову, і все інше. Тому спільнота повинна, повинна ці цінності мати, і вони, на мій погляд, не можуть відрізнятися. Є особливості роботи самої, mm-hmm. самої діяльності, mm-hmm. безумовно. Так. Але цінності для всієї правничої спільноти повинні бути mm-hmm. однакові. Mm-hmm. І це дуже важливо. Якщо, знову ж таки, говорити про систему кримінальної юстиції, про, можливо, певні особливості так, роботи тих самих прокурорів, тобто, можливо, все-таки ж існує якийсь простір для того, щоб спільнота професійна задавала, ну, не про цінності, які, звісно, можуть мають бути універсальними, а певний стандарт роботи. Тому що от, наш досвід показує дуже часто, коли ми проводимо дослідження, що чому ви робите, наприклад, так чи інакше, коли ми поставимо питання слідчому чи прокурору. Так у нас всі роблять, mm-hmm. так у нас робили завжди. І от як працювати з оцим, що так у нас робили завжди, а рухатись до чогось нового, можливо, не зовсім звичного? Взагалі-то правнича професія на загал вважається консервативною, знаєте? Тобто правники, так. вони всі консерватори, треба, щоб все було стабільно, щоб закони не мінялися, щоб нічого не змінювалося. Ну, тому що, по-перше, це все звично. Це комфортно, не треба там в собі нічого міняти, да, і все навкруг. І це такі недоліки, да, це такі мінуси в самій правничій, вони закладені в самій професії. Тому що ну, правнича професія, вона прагне дійсно стабільності. Да? Чим стабільніше законодавство, тим і простіше, і краще працювати. До речі, це і для людей краще, тому що коли закон змінюється одразу після того, як він тільки набув чинності, а в нас це ви можете прослідкувати. Да? Тобто сьогодні президент підписав закон і опублікував, завтра вже зареєстровані в Верховній Раді зміни до цього закону. І пішло, і поїхало. Тому, безумовно, ці стандарти є. І цей консерватизм здоровий, він повинен бути присутній. Але правник не повинен замикатися, і оця ну, якщо ми говоримо про прокурорів чи таких же слідчих, він не повинен замикатися ну, в своєму середовищі. Да? Тобто завжди треба шукати. Так. Я завжди кажу про те, що процес навчання і пошуку нових методів, нових підходів, він не повинен завершуватись. Тому що як тільки ти завершив займатися своїм розвитком, ти себе законсервував і починається далі процес стагнації. А процес стагнації – це загнивання. Цей консерватизм, він не повинен досягати якогось нездорового глузду, незрозумілості. І керівництво має бути лідерами. Не тільки з точки зору видавати команди, там, зроби так, так, так. Бути, тобто показувати приклад. Якщо керівник буде показувати приклад, то і підлеглі будуть підтягуватись до нього. Тут і психологія спрацьовує. Тому це дуже важливо не стояти на місці. Не стояти на місці в своїй професійній ви діяльності. Точно не стояли на місці. І я дуже хочу просто поставити це запитання, власне, про ваш викладацький досвід. От мені взагалі цікаво, людина практик в системі кримінальної юстиції, ну, тому що, власне, говорить більше про цей досвід, так? Вона практикує, працює на різних щаблях. Де відбувається оцей момент, коли людина готова навчати. Тобто це якийсь такий усвідомлений момент переходу від такої практичної виключно роботи до того, що там я розкажу іншим, як можливо це робити. Ну, я вам скажу так, що ділитися якимись своїми знаннями і досвідом, це було мені ну, притаманно, да, мабуть. Угу. Так, ну, не скажу, що з маличку, але, мабуть, з юних років, да, було притаманно все-таки поділитися, там, щось розповісти. Але що стосується викладацьких, ну я ж казав, що в мене була ідея, не ідея, як мета, мрія там стати вчителем. Так. Да? Тобто, так. Да. До речі, потім, коли я почав викладати через багато років,
І такий навіть курс створив в Могилянці, методика викладання правознавства в вищій школі для магістрів. Я завжди студентам казав на першій лекції, я прийшов вас навчити, як треба вчити. Тому цей процес передачі знань, умінь, навичок – це теж мистецтво. Тому в мене склалася так ситуація, що я пішов з міліції тієї радянської, да. Пішов досить складно, там з певними неприємностями службовими, я би так сказав. А далі була або прокуратура, або адвокатура, або нотаріат, державний нотаріат. Адвокатура була начебто самостійна інституція, вона була абсолютно не розвинута. В адвокатуру там попасти це було і в ті часи було досить складно, бо там вакансій практично не було. Да. А в прокуратуру мене не могли взяти, тому що я міліціонер. До речі, в ті часи. Це зараз в нас все поміняло. В ті часи, я вам скажу так, міліціонера не брали, прокурора ще могли взяти в міліцію, а міліціонера в прокуратуру ніколи. Це просто було табу. Таке неписане табу. То я прийшов в інститут і сказав, що ну, в мене так склалася ситуація, що я, мабуть, єдиний шлях – це… Ну і до мене поставилися як з розумінням, я би так сказав, з повагою там. І сказали, ну, будь ласка, обирай кафедру асистентом. Ну, досвід уже якийсь аж був, да, і практичний, і життєвий досвід, да, мені вже було там за 30. І я обрав кафедру криміналістики. Ну, по-перше, криміналістика завжди мені була цікава, вона така комплексна наука. Да, її хоч і вважають правничою, да, правової науки, хоча це насправді не, далеко не так. Взагалі, з вашого погляду, практику корисно викладати? От я працюю як практик, там, я не знаю, да, безумовно. Самому практику ще й займатися. Безумовно, це, ну, це досить складно буває. Ви ж знаєте, що у нас, ну, все-таки от Могилянці, да, доводилося там долучати і практики, в тому числі сумісниками, да? Але тут важливо, щоб практик не ніс студентську аудиторію весь свій негатив, який в нього є. Розповідати про негатив треба. Студентів треба готувати, що не все так красиво, як написано в підручниках. І це правда. Тому що коли ти розповідаєш тільки все класно і все так, отак має бути, а потім студент приходить на практику ще, ви ж знаєте, що в нас іноді студенти, повертаючись з виробничої практики, казали, я не буду правником. Да, тому що він побачив зовсім не те, про що він мріяв і що йому розповідали в аудиторії. Тому. Але з іншого боку, це не повинно домінувати. Тобто це мають бути приклади якісь негативні, але в контексті того, що так робити не треба. Але практик безумовно важливий, тому що він тримає руку на пульсі життя. Тому, ну, закон – це добре, там, підручник – це добре, монографії – це добре. Там дійсно, ну, узагальнений досвід, да, і в тому числі практичний. Але коли людина кожен день зустрічається, вона може на якомусь цікавому прикладі розповісти, подати теорію, яка зовсім по-іншому запам'ятається. Розкажіть нам нарешті, як у вашому харківському житті з'явилась Могилянка. Тобто ви працювали, викладали, були доцентом кафедри, да. І тут да, challenge accepted, те, що називається, да. Виклик це прийнято. Цікава, це цікава, безумовна історія, я вам скажу. Ну, це 80-ті роки, коли почалася оця зміна економічних відносин, коли почав зароджуватися цей кооперативний рух, коли почали, знаєте, перші ці початок такої приватної власності з'являтися, оці товариства з обмеженою відповідальністю, там закриті акціонерні товариства, все. І тоді викладачі були, ну, 80-ті роки були складні. Заробітна плата викладачів була дуже, м'яко кажучи, дуже маленька. Да? І я почав займатися реєстрацією. Знаєте, на чому заробляв перші гроші? На реєстрацію цих ООО і ТОО. Це було там під ключ, це розробити статут, там договір оцей, там зареєструвати і так далі. Там доходило аж до виготовлення печаток штампів. Я отримую на адресу юридичної компанії листівочку, на якій написано там, надруковано, запрошуємо вас
А там вже були дані про директора. Директор, значить, кандидат юридичних наук, доцент. Там, да. Поважна людина. Поважна людина, да. Запрошуємо вас взяти участь в конкурсі на посаду директора правничих студій Києво-Могилянської академії. Ну, просто конверт. Да. Прийшов до цієї. Але написано, знання, вільне знання англійської мови або бажання швидко її опанувати. Така умова. У мене англійської не мав, я ніколи не вчив англійську, бо я вчив німецьку все життя. Да. Ну і бажання опанувати Київ, в мене ні житла немає, нічого немає. Коротше кажучи, я так почитав, покрутив, здивувався, що воно мені прийшло на моє ім'я. І поклав цей конверт, кудись поклав. Як виявилося, він зберігся. Я його знайшов в одній з книжок своїх, потім, через 20 років. А потім я поїхав, обслуговуючи там ще одну фірму, поїхав в Київ, зустрівся з своїми друзями по інституту, так би мовити, і мені, це був професор Селіванов, ми зустрілися, він каже, ти не хочеш в Київ переїхати? Я кажу, куди? А Могилянка шукає декана, там створили факультет, а декана нема. Вони шукають, я кажу, ні, я не можу, тому що в мене немає ні англійської, ні української мови. Я не знаю української. Як ти не знаєш? Ну, я не спілкуюся українською, не вживав ніколи. У мене російськомовне середовище. Я народився в Сибіру, там, ну, починаю там такі. Не пройду. Не пройду, тому що, ну, які? Де англійської немає, і української немає, там точно пройду. Він каже, англійську зняли. Немає правників на той час, які знають вільно англійську, а українську, ну як це так? Ну ти ж вчив українську, вчив, ти розумієш, розумію, а що? Ну ми не маємо мовної практики. Ну поїдь, поспілкуйся. Був такий тоді віце-прем'єром, віце-президентом Могилянки Зубко. Коротше кажучи, я погодився, думаю, поїду дійсно. Ну, що ти? І от я з Печерська, це ми тим біля Верховної Ради спілкувалися, у мене була ще тоді копійка машина, вона, здається, ще до сих пір жива десь в інших руках. І я зверху, знаєте, так їду по цьому спуску на Поділ. І сам з собою розмовляю. Кажу собі, я Володимир Миколаївич Сущенко, там, я народився українською мовою. Тренуюся, поки доїду, я хоч пару слів скажу, ну соромно зайти так. Заходжу, зустрічаємося, він, значить, мені сідайте, сів, ну розкажіть про себе. Він українською, і виявилося, що я теж українською спілкуюся. Бачите. Поспілкувалися там з півгодини, виявилися загальні знайомі, він мені тоді каже, а ви готові зустрітися з Брюховицьким? Я кажу, ні. А чому? Та я кажу, мови не знаю. Та як, ви зі мною спілкувалися? Ну, я кажу, я ж не знаю мови, ну як, мені соромно йти до Брюховицького. Ну просто, зайдемо, ви познайомитесь. Да. Ну, кажу, ну ладно, пішли, на 10 хвилин. Заходимо на 10 хвилин, ми з ним проспілкувалися півтори години. Да. І він сказав, якщо ми вас запросимо, це буде вирішувати вчена рада, у нас є декілька кандидатур, якщо ми вас запросимо, ви готові? Це був 25 грудня 96-го року. Ви готові з 1 січня приступити до виконання? Екстремальні. Так, да, з 1 січня приступити бути деканом. Я кажу, ні. Він каже, чому? Ну, по-перше, тому що серед у мене є, я читаю курс лекційний, у мене є студенти. Ніхто в навчальних закладах серед року нікуди не йде. Ну, як серед року? Це ж я покину студентів, то повинен хтось шукати, значить, замість мене. І мене точно не звільнять. Він, ну як не? Ну я кажу, не можуть звільнити, які за прогули. Мене каже, це влаштовує. І він мене цим купив, в принципі. А мої друзі, колеги по інституту кажуть, куди ти їдеш? Там же вчать на попів. Ти що, їм криміналістику будеш викладати? Тобто багато людей взагалі не знали, що да, ну, знали, що це колись була духовна академія, що там батюшок готують, а ти що ти там будеш робити? І 13 січня я вийшов на роботу Києво-Могилянської академії в якості декана. Я думаю, що дуже багато студентів дуже вам вдячні за це рішення. Володимир Миколайович. Так, але це цікаво. Я був один штатний працівник на факультеті. Штатний декан, завкафедри правознавства, професор, доцент і асистент в одній особі. Да, так тут, розпочинався. Тут допомогло вам різноманітність ваших досвідів. Да. В принципі, ви знали, да, що да, робити я витримав, майже на кожній. Да. А вночі ще трошки грачував. Знаєте, що таке грачувати, да? Це таксистом.
Це там, де приватні. Ваші автобіографії, я таксист. Не могла зрозуміти, декан слеш да. таксист. Тепер правильно, так, да, да. Я вночі, тому що треба було виживати якось. Знімати квартиру, оплачувати цю квартиру. А зарплата не була там до такої якоїсь там, щоб вона дозволяла. Тому я вночі підпрацьовував на копійці. І так Київ, до речі, добре дізнався. Як його деякі вулиці. Да. А з погляду цього вашого досвіду будування правничої школи, так? Да. Тому що ви сказали тільки про перший момент, але ж була дуже довга історія, власне, розвитку факультету. От як зараз ви бачите майбутнє взагалі правничої школи? Яка вона? От яким має бути факультет, незалежно там, чи Києво-Могилянської академії, чи будь-якого іншого університету, з тим, що він добре формував правників? Факультет – це не лише і школа правнича. Давайте такий, мені подобається цей термін «правнича школа». Він повинен впливати на формування особистості. Ясно, що всі не стануть правниками. Це теж треба розуміти. Да? І не треба, щоб всі ставали. Але сама атмосфера на факультеті повинна формувати оці ціннісні орієнтири правничої професії. Цю саму справедливість, цю саму, так би мовити, порядність, дотримання правил, неподвійні відміна подвійних стандартів. Все і буде формувати, ну, має формувати оцю особистість правника, як майбутнього можливого правника. Це перша така риса, тобто ці формування особистості. Що ще важливо, щоб факультет, школа права була лідером в застосуванні інновацій. Інновацій навчального процесу, інноваційних підходів, нових розробок. Тобто у нас захищається купа дисертацій, да? Ну, от в тому так. числі в галузі права. Да? А вони як? Захищаються, я кажу, що це вже такий, знаєте, став клуб науковців, між собойчик такий. Написали, почитали там декілька людей, захистилися, визнали, що ти, і все. І далі це кладеться, як правило, там кудись в архіви. Да? Але це повинно йти в навчальний процес. Оці всі новації, які розробляються. І це серйозна така ґрунтовна аналітична робота, така, знаєте, і прогнозна робота. Тому, тобто, щоб студент не вчився на минулому. Минулому йому треба там, ну, історію давати, але треба навчати майбутньому. І навіть давати те, що, можливо, зараз не дуже поширено. От, якщо ви пам'ятаєте, не пам'ятаю, це на вашому курсі я вів чи ні, була така дисципліна сценічна мова. Мабуть, не у вас, це трошки пізніше, так. Да. Я вважав, що кожен правник повинен мати певні навички сценічної мови. Тобто що? Як себе поводити на людях, на публіці? А це артистична така. Я запросив тоді доцента з інституту Карпенка-Карова, жінку, яка викладала, це була така вибіркова дисципліна, але студенти записалися, тобто у нас там декілька, 2 чи 3 роки якраз останні, які я працював. І ще одне, я би все-таки вважав, що юридична освіта, правнича освіта повинна бути відокремлена від процедур доступу до професії. Не можна вважати, що ти, якщо ти отримав диплом правника, навіть відмінний, що ти вже готовий бути прокурором, адвокатом, суддею. Це окрема процедура, вона мені подобається в інших країнах Європи. І це дуже важливий елемент, тому що туди треба, щоб уже точно був свідомий вибір, щоб це не була порада батьків чи там друзів, знаєте, вступити на перший курс. Сама юридична правнича освіта, вона універсальна, вона ніколи в заваді не буде. В будь-якій справі завжди буде лише допомагати. Але це зовсім не означає, що якщо людина отримала диплом правника, вона 100% має бути обов'язково правником. У нас багато, до речі, я в Британії, коли був, знайомився, там виявилося, ну це давненько було, 10% випускників шкіл права стають правниками. Великі 10%, 90% ніколи не стають. Політиками стають, там, бізнесменами, ну будь-чим там займаються, соціальними працівниками. Поставлю вам таке одне запитання. Звісно, що легше, напевно, говорити про досягнення, про якісь такі речі, які нас надихають, наснажують. Але от розкажіть, можливо, про момент, де у вас було розчарування в професії, або дійсно момент сумніву, що я, власне, там, в професії, де я маю бути.
Ну, я одразу скажу, можливо, самовпевнено, розчарування в професії в мене не виникало жодного разу. За всі свої багато десятиліть не виникало. Щодо професії, розчарування більшою мірою виникали і виникають до цього часу щодо поведінки певних правників і навіть правничих спільнот. Ну, таких невеличких, да. У нас перманентна ідея ця реформа правової системи там, і окремих її елементів. Але голосу правничої спільноти практично не чути. Крім там випадків, коли там адвоката там, знаєте, обшук там провели там, чи там затримали. Ну, це такі суто особистісні. Я кажу про такі загальні ціннісні підходи. І от це мене дійсно дуже часто мене не просто непокоїть, а бентежить. А як вам, власне, виглядає зараз система кримінальної юстиції, якщо дивитись на українську систему кримінальної юстиції, от вашими очима? Ну, я одразу, да, я розумію. Значить, ну, по-перше, вона тепер дуже розгалужена, чи як сказати, там, багатоелементна, да, багатоелементна, тому що і це мене не надихає. Да? Я думаю, що цим створенням величезної кількості зараз слідчих органів, да, по досудового розслідування, бо у нас так, НАБУ, ДБР, поліція, СБУ, і ще тепер створюється ця фінансова ж поліція, да, яка теж буде. Тобто, п'ять тільки органів досудового слідства. Це забагато. Далі, вони багато в чому дублюють між собою, тобто продубльовані функції, величезні проблеми з підслідністю. Там стільки так наплутана наша підслідність, десь по суб'єктах, десь по там фактах, да, фактове там розслідування. І це все переплетено. Якої категорії, який там державний службовець повинен його розслідувати діяльність НАБУ чи ДБР. Угу. Потім ще, а до цього ще додалася тепер величезна ж проблема, якщо не той орган проводив досудове розслідування і здобув якусь доказову інформацію, то йому можуть сказати, що вона як вона там, непридатна, да? Вона недопустима, це тому що це не той, ну це дурниця, вибачте, на цьому слові, такого не може бути. Тому що розслідувати повинен той, хто про це дізнався вперше. А де корінь цих проблем, власне? Ну, мені здається, що це вже, можливо, наслідок, власне. А чому так відбувається? А я вам скажу, корінь цих проблем в тому, що ми хочемо швидко подолати всі наші негаразди, тобто за одну ніч. Потім, на превеликий жаль, наша громадські активісти, громадська, да, яка там тиснена, і це вона правильно робить, але переслідують тимчасові якісь, ну, тактичні цілі. Да, тактичні цілі. Тобто стратегічно ніхто не на превеликий жаль, як мені здається, не мислить. Ну, для мене, наприклад, було здивуванням, що судді антикорупційного суду повинні бути більш доброчесними, ніж судді районного суду. Чи там судді Верховного суду. От там просто вони повинні бути, а ті судді, які ми повинні бути. Угу. Що, доброчесність буває в залежності від того, на якому ти кріслі сидиш. Вона або є, або її немає. Або в тебе є знання, або їх немає. Потім, ви ж подивіться, створили, потім рік не могли приміщення знайти, да? Потім укомплектувати чим? Кадрами, потім фінансування. Тобто ці процеси розтягнулися в часі. Справи десь у когось залишилися, поки їх передали. Ну, тобто непродуманість. Треба все продумувати і прогнозувати. Для цього, до речі, треба використовувати науковий потенціал. У нас наука не працює на практику. В тому числі наша правнича наука. Вона не працює. Вона працює сама на себе. Володимире Миколайовичу, суспільство, яке регулярно формує певні запити до правничої професії, воно може впливати на цю професію, певною мірою формувати її, задавати певний тон. Є тут якісь переваги, а можливо небезпеки в цьому процесі? Ну, з одного, безумовно, впливати може, безумовно, да. І в цілому на професії, ну, правник відповідальний перед суспільством. Так. Не лише
перед собою в першу чергу, перед державою як інституцією, яка його наділила, де, певними повноваженнями. Але все це спрямоване на суспільство, тому цей контроль суспільства, він потрібен. Це абсолютно точно. Чи завжди він є оптимальним, цей контроль? Хто ці представники? Це, безумовно, активісти, як ми називаємо, громадські активісти. Ну, тобто небайдужі все-таки, це люди небайдужі, переважно, які переживають, піклуються за те, щоб у нас був порядок, і там законність, і все інше. Так. Але часто до цих так мовити, активістів вони, знаєте, примикають і інші люди, які переслідують зовсім, ну, не завжди оці оптимальні цілі. І тому правникам треба навчитися все-таки аналізувати і розділяти дійсно той вплив, який покращує їх діяльність, да, підвищує рівень цієї діяльності. І той, який є популістським, те, що ми кажемо, тобто, ну, тимчасовим, да, пов'язаним лише з певною подією, практично не відбувається в такому хорошому розумінні, неформальному правової виховання правової культури в суспільстві, не знань про закони, а саме культури правової, розуміння цієї культури, да? В чому вона полягає, цих цінностей. У нас не розвинута система цих відставок людини, да? Тобто добровільних відставок. Не коли його суспільство виганяє, так мовити, вимагає, щоб його там, а коли людина сама відчуває, що вона щось вчинила, те, що випадає з її повноважень, з її поведінки, що вона просто повинна спокійно піти, не треба там нічого, нікого чекати, написати заяву і сказати, вибачте, ну так сталося, да, там. І це велика робота, яка, до речі, громадянське суспільство повинно цьому приділяти більш вагому увагу, ніж просто захищати права і інтереси конкретних людей. Їх треба захищати, треба відстоювати. Але є тут ролі для професії, для представників професії, як приділяти цьому увагу? Ну, можливо, належна комунікація або утримання від певної комунікації. Ні, це ні, теж? Я думаю, що належна комунікація, да, це в першу чергу. І треба все-таки говорити про позитив. Що в нас рух в нас є, при всьому моєму особистому незадоволенні багатьма речами, які відбуваються, я все-таки вважаю, що ми рухаємося вперед. Не так швидко, як хотіли, це правда, але рухаємося. Повземо. Мене звати Василина Яворська, це була розмова з людиною професії Володимиром Сущенком.